Пане Павле, доброго вечора. Вітаю, радий бути з вами. Навзаєм. Одразу хочу перейти до справ. Справ таких, що зараз весь інтернет обговорює тему розміщення ядерної зброї у Білорусі, про яке заявив Путін. Але хочу нагадати, що, напевне, ще це до Нового року було, коли вже багато хто з військових експертів казав про те, що дивіться, там пересування декотрих і військ було, і декотрих там, ну, видів зброї, яке говорило про те, що Путін ще тоді розпочав, можливо, що так, пересування своїх ядерних носіїв до Лукашенка туди. Не знаю, чи до його резиденції, чи до його замку, чи до його цього, як там, президентський дворець. Чи куди він її розміщує? Скажіть, будь ласка, де він розміщує реально цю свою ядерну зброю Лукашенка? Для чого він це робить? І наскільки для нас це може бути небезпечно і що нам робити? По-перше, це ж не нова історія. Про це Путін розмовляє з Лукашенка вже не один місяць, і вони готуються до цього. Путін прямим текстом казав, що вони переобладнують для цього сховище. Зверніть увагу, що Путін також прямим текстом каже, що вони переобладнують саме білоруські літаки. І це означає фундаментальне порушення всіх принципів нерозповсюдження. Путін тут намагався закладати гігантський слалом і казати, що американці начебто роблять те ж саме в Європі. Ми теж будемо контролювати цю ядерну зброю. Але тоді для чого переобладнувати білоруські літаки? І можна, звичайно, погратися в історію, а поки що ми не порушуємо міжнародне право. Але однозначно переобладнання білоруських літаків каже, що це фундаментальне порушення. І друге, це намір порушувати міжнародне право. Стосовно загальної безпекової ситуації, я майже впевнений. Я не можу це сказати на 100%, але майже впевнений, що Путін обговорював це з китайським лідером в Москві, можливо, ще раніше. Сі, запросивши Лукашенка до Пекіну, показав, що без мене нічого про Білорусь. Тобто васал – це одна історія, але все ж таки це також наша посередкована зона впливу. Хоча тобто китайці і сказали… Лукашенка – слуга двох господ, да? Щось на кшталт, хоча, знаєте, є такий середньовічний принцип, що васал мого васала не мій васал, але Сі вирішив, що тут це не працює. Хай буде, як ви сказали, слуга двох панів. Я думаю, що китайцям ця ідея подобається, хоча вони офіційно сказали ні-ні-ні, ми там це не підтримуємо. І ви розумієте чому? Оскільки інакше за 5-7 років навколо Китаю кожен буде з ядерною зброєю. Подивіться, які країни навколо Китаю. Японія, Південна Корея, Філіппіни, Індонезія, В'єтнам. У всіх у них є мізки, гроші і потенціал технологічний, якщо потрібно, дістатися ядерної зброї. І так років за 5 Китай буде оточений ядерними країнами, що, звичайно, йому вкрай не подобається. Але тестувати червоні лінії Заходу, а чому би ні? Така асиметрична реакція на, як китайці кажуть, створення нової осі, такої вісі, як натівською навколо Китаю, це все така ж сама насправді логіка. Тому я думаю, що Путін буде намагатися реалізувати це рішення. Йому потрібно зробити крок, щоб залякувати американців, ні, але Європу точно. І для китайців, і для Путіна основна лінія зараз роздовбати солідарність трансатлантичну між Штатами і Європою.
Вони прекрасно розуміють, що, по-перше, для Китаю колективний захід, який з'явився з нашою війною, це взагалі такий стандартний жах. Вони дуже хочуть суперництва окремо зі Сполученими Штатами і певного партнерства. Ну, така дружба, але не зовсім дружба з європейськими країнами. А для Путіна це єдиний шанс. Він розуміє, що зараз в Європі все одно є певні ознаки втоми, є страйки, як ви бачите, в Німеччині, є непроста ситуація у Франції. Зараз Макрон поїде до Сі разом з президентом Єврокомісії пані фон дер Ляєн. І це означає, що йому критично потрібно якийсь зовнішньополітичний результат. Тобто, якщо воно не працює всередині країни, ну, щонайменше станом на сьогодні, то потрібно щось отак от показати і сказати, ну, от це ж круто. Тому Путін і Сі кожен по-своєму, оскільки вони грають кожен свою гру, це не однакова гра, але тим не менше будуть намагатися роздовбати солідарність Штатів і Європи. І це один з таких найбільш вагомих кроків від Путіна. Що стосується безпосередньої небезпеки, я її не бачу. Я бачу це скоріше як підняття ставок і намагання залікати Європу. Для Лукашенка це, звичайно, своя гра, сказати, та я ж тут теж в якусь гру граю. І зі мною грають і китайці, і Кремль грає. А якщо зі мною граються, ну, значить, я теж щось значу. А значить, я буду і далі триматися за владу і перед наступними його, я не хочу сказати, виборами, ну, перед процедурою виборів, уж не знаю, як краще сказати, йому теж потрібно якось продемонструвати, що він тепер майже ядерний Лукашенко. От подивіться на мене, тут всередині Білорусі, я теж в якомусь сенсі крутий. Тому кожен грає свою гру, це підняття ставок, це не означає, що ця зброя буде застосовуватися або є пряма загроза застосування. Але тим не менше, це однозначно було проговорено і є шанс, я підкреслюю, поки що є шанс, що це буде реалізовано, оскільки формальне рішення, коли, скільки, де, це все питання насправді майбутнього. Пане Павле, скажіть, а в Криму росіяни, в нашому Криму, вони розмістили вже ядерну зброю? Тобто є там таки вона чи ні? От що ми можемо сказати на зараз, на станом? Це вам може сказати тільки наша розвідка. Якщо б я міг, я би, може, щось і сказав, але те, що ми знаємо, вони підготували сховище для ядерної зброї. Вони проводили там тренування. Чи знаходяться саме ядерні заряди в цих сховищах станом на сьогодні, ну, це питання конфіденційне, і ніхто вам його, звичайно, не скаже. Але те, що я можу сказати публічно, це те, що інфраструктура для цього повністю підготовлена. Тактична ядерна зброя? Чи стратегія? Звісно, про стратегію там не йдеться. Угу. Тобто стратегія – це зовсім інша для тактики. Тактики – це одна доктрина, ну, доктрина – та одна для всього, але тим не менше логіка. Для Росії тактична ядерна зброя, як вони вважають, критична, оскільки потенціал, як вони кажуть, НАТО, конвенційний, він настільки переважає Росію, що їм потрібно створювати, стримувати його за допомогою тактичної ядерної зброї і створювати більші виклики для НАТО. І тактика для них була завжди дуже-дуже важливою. І зверніть увагу, це, до речі, не всі розуміють. На фоні всіх цих дискусій, після того, як Путін припинив участь Росії в договорі про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, тактика ж не є частиною переговорів, і тактика не є частиною домовленості. Путін може мати скільки завгодно зарядів, хоче стільки, розміщувати їх де завгодно. Це нічим насправді не обмежено. І от це насправді фундаментальне питання також на майбутнє.
Пане Павло, от ви про Китай зараз сказали. А Китай, я так розумію, уже дивиться дуже так наперед, ну як завжди він робить. І декотрі стали говорити після візиту Сі до Путіна, що крім всього, всі там на смотрини такі собі влаштував для майбутнього того, хто замінить Путіна. Він там дуже цікаву зустріч зробив з Мішустіним. Більш того, запросив Мішустіна до Китаю. І багато хто це зрозумів, як ось той, на кого ставить Китай після того, як Путіна або знімуть, або ще щось. Як ви думаєте, реально китаєць думає про те, щоб про те, вже хто замінить Путіна? Китайці точно про це думають, і це не питання, реальне чи нереальне. Вони точно про це думають. Я не можу сказати, чи думають вони однозначно про Мішустіна. Зверніть увагу на спекуляції, що зі всіма іншими Сі не зустрічався окремо. Він зустрічався окремо тільки з Мішустіним. Вся інша російська ця камарилія, вона була навколо Путіна. Там був обмежений формат, був розширений формат. І зі всіма іншими окремо Сі зустрічатися не став. Для Китаю на сьогодні, з точки зору Росії, я вважаю, що все йде добре. І добре це означає, якщо дивитися з Пекіна. Росія послаблюється, Росія продає Китаю ресурси за пільговими умовами. А Росія зараз стає фундаментально залежною від Китаю. Ну, подивіться, що відбувається. Зараз російські банки пропонують приватні депозити в юанях. Зараз вони серйозно обговорюють, що, наприклад, на колишньому заводі Мерседеса будуть випускатися китайські машини, та і взагалі зараз можна купити в основному китайські машини. Інше це контрабанда. І багато хто з російських еліт, ми це знаємо, він не про чи вона там уж не знаю хто, але вони дуже роздратовані. Вони от кроком руш в Китай, це їм насправді зовсім не заходить. Вони прекрасно розуміють, що це все для Росії погано закінчиться, оскільки Китай, він завжди тільки про Китай. Китаю, звичайно, не потрібно, щоб Росія виграла. Китаю не потрібно, щоб Росія програла. Йому потрібно використовувати Росію. І зараз для цього складається, якщо не ідеальна, то достатньо вдала ситуація. Китайці навіть витіснили з Путіна, от зверніть увагу, заяву про те, що давайте розраховуватись юанями не тільки з Китаєм, але з іншими країнами. Путін сказав: та я готовий, юані з Бразилією, та не питання, з Азією не питання. А китайці цього дуже хочуть. Китайці хочуть, щоб юань став другою валютою розрахунків після долара і другою резервною валютою. Для них це частина майбутнього бачення світу, і вони і тут використовують Путіна. Питання тільки в тому, скільки Росія протягне в цій ситуації, оскільки китайці теж прекрасно розуміють, що Росія не є сталою конструкцією на перспективу. Їм штовхати якусь дестабілізацію в Росії точно не вигідно, і вони будуть обережно намагатися штовхати Росію в сторону використання, причому використання абсолютно цинічного і прагматичного, а друге в сторону довгострокового перезавантаження. Оце два фундаментальних інтереси Китаю стосовно Росії. Ну і третій, як ми з вами бачили, ми з цього почали розмову. Це намагатися руками Росії тестувати захід і червоні лінії, створювати проблеми для Заходу. Тому бачення Китаю, і це багато хто до кінця не розуміє, хто каже про можливе посередництво Китаю, медіаторство чи щось таке.
Китай бачить, що Росія послаблюється. Добре, добре, що у Заходу є виклики, і що Заходу теж непросто. І в плані безпекової допомоги, і в плані інфляції. І Китай на це дивиться і каже, ну добре, тоді ми почекаємо, у нас є стратегічне терпіння, як вони кажуть, в прямому перекладі з китайської. Пане Павло, ось я хочу з вами поговорити про те, що є перемога. Для України перемога – це, ну, мені здається, майже 100%, да, для всього нашого народу. Є однозначне розуміння того, що перемога – це повернути всі свої території на момент 91-го року, тобто включно з Кримом, з Донбасом. Це мати, як це мати гарантії безпеки. Найкраще, якщо це буде НАТО, тому що сусід нікуди не дівається з кордонів, да, агресивний. І, ну, і далі вже всі з цього витікаючі наслідки, тобто ми розуміємо. Але, ну, найголовніше тут – це кордони 91-го року. Скажіть, будь ласка, ось для Заходу, що таке перемога України? Раніше для них взагалі було якби не поразка України, вони казали. От щоб ми не отримали поразку, вони навіть не формулювали так перемога України. Зараз вони вже кажуть про перемогу України. Але чи збігається їхнє розуміння нашої перемоги з нашим? І я ще з вами потім поговорю про те, що це має, що має бути з Росією, коли Україна перемагає. От що далі там відбувається? Коротка відповідь значною мірою, але не повністю. І на Заході теж немає абсолютного консенсусу, що таке перемога, оскільки це змінювалось з першого дня. На початках багато хто казав, що взагалі існування України і української нації це як результат цієї війни, це вже перемога. Незалежно від території, незалежно від всього іншого. Тобто утримати Україну як таку, і це ми всі добре пам'ятаємо. Ми також розуміємо, що бачення нашої перемоги в Вашингтоні, Вільнюсі, ну і умовно десь, ну, в Будапешті візьмемо. Це, як кажуть в Одесі, навіть не дві великі різниці, а набагато більше. Ми також прекрасно розуміємо, що у кожного свій порог стійкості. Кожен розуміє, що він готовий нас підтримувати, оскільки не дати Путіну виграти – це фундаментальний інтерес Заходу. В цьому є абсолютний консенсус. От я можу сказати зі всіх країн, з якими я підтримую, там, з політиками, з експертами. Питання в тому також, що наше з вами розуміння, як українців, а для нас же ж Україна понад усе, але це для українців. Для всіх інших існує певна глобальна картинка, і вони розкладають цей глобальний пасьянс і намагаються зібрати оцей глобальний лего, я ж не знаю, як це краще сказати. І ми хочемо перемоги і вийти на кордони, на наші кордони, військовим шляхом. Ми хочемо Путіна перемогти безпосередньо військовим шляхом і таким чином також фундаментально зменшити здатність російської армії створювати для нас будь-яку небезпеку. Це з нами поділяють наші друзі. Я, звичайно, не буду зараз показувати пальцем на те, хто там кращий друг, хто не кращий. Це завжди погана історія. Але тим не менше, значна частина Заходу також хоче перемоги над путінським режимом. Але це не означає для них, що перемога над путінським режимом і особисто над Путіним означає перемогу над Росією. Розумієте різницю? І от ця історія з видачею Путіну ордеру на арешт, і тепер абсолютно всім зрозуміло, ну, щонайменше на Заході, що Путін – це злочинець. Ну, щонайменше він ще не отримав судового рішення і судового вироку, але підозру вже отримав.
Але існує, звичайно, небезпека і реальний ризик, що після того, як Путін піде, всі скажуть, ну, Путін ж винуватий, і люди навколо нього винувати, а всі інші, ну, звичайно, пропаганда, звичайно, вони погані, ну, будемо їх перевиховувати. І така реальність теж є. Але є ще одна фундаментальна різниця. Значна частина Заходу, вона бачить перемогу як комплексну. Що це означає? Це не тільки мілітарна, не тільки військова перемога. Це означає, що там є і військовий тиск, і економічний тиск, це і санкції, це є і такий тиск особисто на Путіна. Тобто саме комплексна. Але комплексно це означає на перспективу, а скільки ця перспектива буде тягнутися, оскільки ми-то сприймаємо те, що відбувається у нас серцем, а не тільки розумом. Тому насправді такого консенсусу, щоб хтось вам намалював, що таке перемога, на Заході немає. Є чітке розуміння, що Путін ніяк не може виграти, оскільки це взагалі виклик для нас, як частини Заходу, ну поки що неформальної, для Заходу в 21 столітті. Хто буде взагалі поважати Захід, якщо Путіну дати виграти? Але те, що це в часових рамках і з точки зору засобів досягнення цієї перемоги, дискусія, яка триває на Заході, це теж факт. Ну що, ребята, зараз я вам покажу, з чим треба пити чай. Вот смотрите, что у меня есть. У меня в руках птичье молоко «Гордон» в шоколаде. Это вкуснейшее птичье молоко. Ничего лучше в своей жизни я не ел. И вот у меня в руках зефир «Гордон». Поверьте мне, ничего лучше в своей жизни я не ел. И это правда. Вот посмотрите, они у меня на тарелочке. Вот они, птичье молоко и зефир. Вот такая красота. Теперь смотрите, что у меня есть. У меня есть чашечка. Обычная вроде чашечка, вот я ее ставлю, беру чайничек и наливаю в чашечку. А теперь будем смотреть, что будет происходить с этой чашечкой. Я наливаю кипяток. Наливаю. Смотрите, что же с ней будет происходить. Ой-ой-ой, что с ней уже происходит, посмотрите. Вот она, чашечка. Кто-то там проявляется. Мне кажется, это я. Отлично, уже проявился. И теперь смотрите, вот конфеточки. Да. Не, ну это бомба. И вот зефирчик. Это две бомбы. На здоровье, ребята. Пане Павле, от уявімо собі Росію без ядерної зброї. Ну, це ж зовсім інша картинка. Скажіть, Захід розуміє, що насправді їхня головна ціль, їхня, це те, щоб Росія, тобто абсолютно диктаторська імперська країна, яка кожного разу буде вертатися до того, що цією ядерною зброєю загрожувати всій цивілізації, от чи є у Заходу розуміння, що ядерну зброю просто треба відібрати, і це і найголовніші проблеми закінчаться? Немає. Є часткове розуміння, що в Росії це потрібно відібрати, але я підкреслюю часткове. Зверніть увагу, Захід жив поряд з Росією, торгував, отримав зиски з Росії всі ці роки. Врешті-решт, частина Заходу, не весь Захід, я підкреслюю, але частина Заходу зробила путінський режим таким, як він на сьогодні є. Ми теж це прекрасно розуміємо. Ми також прекрасно з вами розуміємо, що Захід, щонайменше весь Захід, не зробив жодної роботи над помилками. Тобто зрозуміти, а чому трапилось те, що трапилось? А чому путінський режим міг отримувати всі ці зиски з Заходу? Чому вони заробляли гроші на ресурсах, а потім ці гроші перекачували на Захід?
чому ця модель діяла, і всі жили з нею спокійно, і Росія була ядерною державою. Тому я би хотів, звичайно, від відкритого серця сказати, що на Заході таке розуміння є, але воно є тільки частковим. Більше того, значна частина Заходу, і це дуже важливий момент, вона не знає, як це зробити, як це досягти, і дуже боїться будь-якої дестабілізації стосовно як ядерної зброї, так і неядерної зброї. І тому вони, звичайно, хочуть перезавантаження Росії, хоча вони публічно цього ніколи не скажуть. Але, тим не менше, вони хочуть контрольованого перезавантаження. І тут, зверніть увагу, до речі, фундаментальні інтереси Заходу збігаються з фундаментальними інтересами Китаю. Питання тільки в тому, що бачення цього перезавантаження у Заходу і Китаю, звісно, різне, але тим не менше і ті хочуть, щоб Росія в сьогоднішньому вигляді в якійсь перспективі була іншою і була перезавантажена. Ну, тобто, приходимо до того, що у української армії дуже багато роботи, бо все буде вирішуватися на полі бою завдяки нашим героям. Пане Павло, хочу ще у вас спитати про світ, про політику і про вибори майбутні. Тому що, на відміну від диктаторських режимів, Путіна, Лукашенка там і так далі, ми знаємо, про кого ми говоримо, цивілізований світ є світом цивілізованим, тому що там є свободи, є права, є конституції, є вибори. Тобто вільний, демократичний процес. Ось, наприклад, Сполучені Штати Америки, де, в принципі, незважаючи на те, що ще більше року до виборів, але, ну, ми можемо сказати, що вже зараз передвиборча кампанія йде. І ті, хто можуть бути висунуті на пост президента, вони вже між собою змагаються. І ми бачимо, що Україна і в цих виборах буде центральною темою. Ось давайте обговоримо з точки зору наших інтересів, який кандидат для нас є найкращим, і чи республіканці, ну там Трамп, зрозуміло, взагалі просто про путінський кандидат, який не зараз, він абсолютно навіть не криючись, розказує про те, що в принципі треба, щоб Україна, щоб Путін переміг, а Україна ні. Ну, не криючись, я підкреслю. Але от дивіться, Десантис, інший республіканець, у якого, як кажуть, багато шансів стати альтернативою Трампу, він на днях, днями зробив таку, ну, непересічну для нього заяву, бо, в принципі, сказав, що Україна має перемогти, а Путін – військовий злочинець. Тобто все, що він казав до цього, він помінявся чогось. Так от скажіть, будь ласка, що вибори значать для нас в Америці? Наскільки Путін буде намагатися на них впливати? І яким чином, знову ж таки, да? І з точки зору США – коли важливо, щоб Україна перемогла? Коли важливо ось зробити цю точку, а не робити війну довго? Я зараз відповім. Просто хотів також сказати, що Путін буде намагатися і на європейські вибори наступного року впливати. І це не менш небезпечно. Вони до цього готуються, ми вже бачимо ознаки і по Європейському Союзу в цілому. І давайте поговоримо, це теж важливо, я про це теж спитаю, бо далі про Європу. Але почнемо з американців. Трамп нас точно здасть, і він так реально думає. Він хоче якусь зділку з Путіним. Я також не виключаю, що Трамп може реально поставити питання про вихід Сполучених Штатів з НАТО. Про це багато говорять. І це буде означати зовсім інший альянс. Трамп, скоріше за все, прийматиме рішення, які реально змінять взагалі форму, як і зміст, як функціонуватиме світ. Так що Трамп, з точки зору своїх рішень, для нас безпосередньо
може бути виключно небезпечним. І проблема не в тому, що він там пропутінський. Він має своє бачення світу. Він протрампівський, він хоче по-своєму війти в історію, він хоче відігратися за те, що, як він вважає, йому не дали виграти. І він буде це робити, ну, по повній. Тобто очікуйте від нього багато різних знахідок в лапках. Що стосується інших, я поки не бачу жодного кандидата, який буде, крім Трампа, однозначно негативним для України. Десантіс може там щось сказати з точки зору інтерпретації, але тим не менше це людина, яка розуміє вартість зовнішньої політики. Він був якраз в Комітеті зовнішніх справ, в Конгресі. Він добре розуміється на багатьох питаннях і Близького Сходу. Він загалом розуміє Росію. І думаю, що він якраз буде в класичному фарватері республіканської політики. Я думаю, що він, коли буде просувати свою кампанію, ну, він поки що не висунув свою кандидатуру, але всі очікують, що це відбудеться найближчим часом. Я думаю, що він буде показувати себе як кращий Трамп. Молодший, розумніший, більш харизматичний, ну, тобто кращий у всіх сенсах. Я також бачу, що серед республіканців, ну, наприклад, в Конгресі, серед тих, кого я знаю, серед тих, хто там достатньо впливовий, все одно є розмова про те, що так, Україна – це круто, Україна для нас важлива, будемо підтримувати, але яка стратегія? І от питання про стратегію, воно насправді для нас також виклик, оскільки, а скільки допомагати, а як допомагати, а чи не буде це певним викликом для майбутньої президентської кампанії. І ми прекрасно розуміємо, що Трамп, а може і не тільки Трамп, спробує розіграти українську карту, ну, навколо сина Байдена, навколо багато чого на президентських виборах. І ми багато що почуємо. І я впевнений, що і у Путіна там заготовки теж підготовлені. Тому питання України 100% буде звучати. Воно буде звучати далеко не тільки позитивно і буде впливати взагалі на логіку сприйняття України. Так хоче зробити Путін. І тут нам потрібна дуже чітка скоординована стратегія. Ну і крім того, ми прекрасно розуміємо, що для американців, коли вони йдуть голосувати, як правило, це завжди дуже прості питання внутрішньої політики. Ну, тобто інфляція, скільки грошей отримаєш, злочинність, міграція, ну ми ж прекрасно розуміємо. А от тепер серед основних питань на президентських виборах, я думаю, буде одне зовнішньополітичне. Буде міграція і злочинність, буде звичайна економіка, а от третє питання буде Китай. І з точки зору сприйняття американцями, вони вважають Китай набагато більшою проблемою. І це загрожує тим, що наша тематика буде витіснятися Китаєм. Тобто вони будуть дивитися на те, що на Росію навіть з точки зору Китаю, навіть мої республіканські друзі іноді мені кажуть, ну, Павло, ну, слухай, так, ви маєте виграти, ми за вас так переживаємо. Але що така це Росія і Путін? Та вони занепадають все одно. Тобто, ну, що у них з демографією, що у них з економікою, врешті-решт, ну, що таке ця Росія? А от Китай, і потім починається 15 хвилин про Китай. І якщо почнуть говорити про Китай, то і нас будуть бачити через призму Китаю. І в цьому також є загроза. От подивіться, сама логіка майбутньої кампанії, спроби Путіна, і може не тільки Путіна, якось закрутити негатив стосовно України, бачення єдиної зовнішньополітичної такої проблематики і основного виклику, як Китай. Тобто я не бачу це як пряму загрозу, але ризики для нас є і над цим маємо працювати. І це все закрутиться по повній з осені. Оцей мій прогноз.
Тобто навесні це не буде супер проблема, супер обговорення. А от з вересня очікуйте, що це буде як торнадо. Вот так, дорогие друзья, в поте лица подписываю для вас книги. Ну, уже осталось немного, слава богу. На сегодня немного. От про Європу одразу хочу спитати, тому що, звичайно, для Путіна зараз ціль номер один – це розбити єдність західного світу в підтримці, в одностайній майже підтримці України. І, звичайно, він це хотів би зробити з тим, щоб до влади якось вплинути на те, щоб приходили ті, хто його буде підтримувати. А він на це, я повторюю, досі. До цих пір він не жаліє своїх корупційних грошей. Тому хочу вас спитати в цьому контексті і про європейські вибори. Де які вибори ми очікуємо і де які загрози на нас очікують? Це в першу чергу європейські вибори, вибори до Європарламенту. Це охоплює весь Європейський Союз, це дає Путіну можливість маніпулювати фактично у всіх країнах. Те, що ми бачимо, це дуже значне підвищення цін на енергоносії, на електрику. Значна частина європейського бізнесу, ну, я би сказав, не те, щоб стогне, але тим не менше сприймає це як дуже значний виклик для себе. Ну, наприклад, італійці мені розповідають, що у них електрика для бізнесу втричі подорожчала. От можете себе уявити з точки зору їхньої бізнес-моделі. Або, наприклад, бачимо ці всі страйки у Франції стосовно пенсійної реформи. Там пенсійний вік вони хочуть підняти з 62 до 64. Але одночасно французи то передбачили майже 100 мільярдів. Майже 100 мільярдів євро, тільки уявіть собі, на те, щоб пом'якшити наслідки підвищення цін на енергоносії. В Німеччині так взагалі 200+. Ну, вони там не все використали насправді. Була тепла зима і багато чого. Плюс інфляція, плюс багато чого. І це означає, що Путін буде намагатися бити в європейські настрої. Там будуть свідомо організовувати страйки, свідомо їх підтримувати. Свідомо розповсюджувати, що це все через те, що ви втратили дешеві російські енергоносії. А якщо ви знову їх отримаєте, щастя начебто прийде знову до всіх вас. І до бізнесів, і до тих, хто втрачає свої робочі місця, чи не отримує додаток до зарплатні, от як зараз вимагають в Німеччині працівники і аеропортів, і залізниці. Так що мене насправді дуже-дуже турбують країни класичної Європи. І це означає Німеччина, Франція, Іспанія, Італія, Греція. І тут у нас дуже-дуже непростий процес буде для того, щоб тримати емоцію підтримки нашої. Я поки що бачу, що політика, вона абсолютно окей. Там нема такої фундаментальної втоми, але ще рік. І цей рік 100% Путін буде намагатися використовувати для себе по повній. І я думаю, що до цього підключаться також китайці, оскільки для китайців, я повторююся, колективний захід – це фундаментальна загроза. А коли китайці і росіяни, вони якось зусилля об'єднують, це, звичайно, небезпечно. Додайте до цього кібербезпеку, додайте до цього ще багато речей, і приблизно можна уявити картину майбутнього. Пане Павле, ну ми взагалі-то підходимо до того, що, звичайно, перемагати Україні треба якнайшвидше. І з точки зору
підтримки Заходом і з точки зору, в першу чергу, збереження життів. Бо у нас на фронті гинуть найкращі, на відміну від росіян, які сміття там просто своє утилізують, людське сміття. Дивіться, ось я процитую президента Чехії Петера Павла, який сказав на днях в інтерв'ю, що він вважає, що в України є один шанс на великий контрнаступ, яким Україна має скористатися цієї весни і цього літа. Тобто, щоб до осені завершити процес визволення наших територій. Тобто зараз так підготуватися, так закумулювати все, так все спланувати, щоб він був успішний. Бо він каже про те, що, в принципі, те, що ви зараз аналізували, що починаючи з осені, все важче буде підтримувати такий же рівень допомоги з Заходу нам. Ну, і зброєю, і фінансами, і так далі, і так далі. Тому переходимо більше ось до фронту саме. Що зараз буде відбуватися, на вашу думку, у нас на фронті? Що нам очікувати в найближчі місяці? Що нам очікувати влітку? І чи зможемо ми звільнити наші території, як ми дуже хочемо, до осені? Пані Олесі, я з вашого дозволу не буду гратися в військові сценарії. Я абсолютно свідомо, щоб це далі там якимось чином не сприймалося, і залишусь в такому політичному вимірі. Ну і тим більше, що я теж беру участь там в політичному моделюванні з нашими друзями. Я теж вважаю, що вікно можливості у нас однозначно цей рік. Чи буде це шанс для одного контрнаступу, чи їх буде декілька послідовних, це питання вже і стратегії, і тактики військової. Але однозначно цей рік абсолютно визначальний і критичний. І це не значить, що нам наступного року там припинять допомогу і військову, і фінансову. Питання в тому, чи зможуть наші друзі на фоні того, скільки вони виробляють, і з точки зору боєприпасів, і з точки зору озброєння. І ми чуємо все більше навіть від наших друзів, що їх запаси виснажуються. Вони, на жаль, не можуть працювати в режимі воєнного часу. От їх ми намагаємося штовхати, а вони роблять більше. І роблять набагато більше. Але хтось каже, а от якщо буде ескалація, а хтось каже, а от якщо буде це. І так насправді, одночасно з тим, що у них є проблеми з тим, щоб виробляти для нас достатньо. І це, до речі, для них дуже великий урок. Вони ніколи не вірили в війну таку інтенсивну, як нашу. А тепер ніхто не знає, що на них очікує в перспективі. Але тим не менше, знову повторюся, я вважаю, що цей рік, він вирішальний, визначальний, застосовуйте як завгодно. У нас є однозначна підтримка, у нас емоція з нами, і не тільки політична на Заході. Навіть якщо подивитися в Європі, приблизно 2/3 завжди за постачання нам зброї. Це насправді унікально. Навіть дехто з моїх друзів каже, ну от ми насправді не очікували, що це буде триматися, і що це буде дуже-дуже послідовно. Але питання в тому, щоб після політичних рішень ми ж це отримували в реальному часі, і щоб і обсяги, і темпи, і ще багато всього також нам пасували. Звісно, наступний рік буде складнішим в багатьох сенсах, і в політичному сенсі, і в інших. Тому момент істини – це однозначно цього року. І я не знаю, що в деталях сказав Петер Павел, я добре пам'ятаю свої зустрічі з ним. Він завжди мав таку особливу симпатію до України, от таку людську, не тільки як там. Він вже тоді, коли я зустрічався, він не був політиком, він тоді був натівським генералом. І
І от у нього є дуже класна риса. Ну там, на відміну від тих, хто іноді щось не каже прямим текстом або намагається там грати в дипломатію, він каже те, що думає. Угу. І завжди потрібно дослуховуватись до того, що він каже. Знову таки, один контрнаступ, два чи три – це інша реальність. Але момент істини, я вважаю, цього року. Пане Павле, хочу з вами ще на фініші нашої розмови про приємне поговорити. А саме, дивіться, напевно, що ви слухали прослушку, яка з'явилася в інтернеті, двох, як це сказати, навіть не знаю, служок Путіна, його там еліти. Ну, коротше кажучи, один чоловік співачки Валерії, продюсер. І цей другий, так. І олігарх Ахмедов, так, російський олігарх азербайджанського походження, які останніми словами в тій телефонній розмові криють Путіна, кажуть, що він загубив Росію, російський народ згубив, що всі вони будуть відповідати. Ну, тобто, в принципі, все кажуть те, що, про що ми говоримо. Але вони, єдине, що вони не розраховували, що це стане публічним. Тобто ми це говоримо публічно і маємо на це право, а вони між собою говорять. Але, звичайно, ви знаєте, якщо там, ну, аналізувати, там ще і окрім цього, от все розказують, от самі визнають, що вони повністю в гівні вже всі. І при цьому все одно про Україну, а от це ж Україна там щось там не так робила, щось там вони, от треба було політику іншу. Йомаю, да ти вже думай про своє, ну що ж ти лізеш уже навіть зараз? Але тим не менш, дивіться, що я хочу спитати. Ось ця розмова, це в принципі симптоматично, тобто це реально те, що оточення Путіна думає про нього, це той напрям, куди вони його посилають, поки що в думках своїх. Так може, що у нас є надія на те, що це вже цей процес почнеться і не лише в думках? Надія, звісно, є, але надією жити це замало. Над надією завжди потрібно працювати. Я насправді бачу, що реальна підтримка Путіна серед російського населення, не хочу казати суспільства, все одно залишається високою. Я бачу, що російське населення – це люди з іншою ментальністю, це люди, які значною мірою позбавлені якогось почуття один до одного, емпатії. Ну, подивіться, як вони реагують навіть на загиблих. Це люди, які от зачищені, от це як зачистка, пропаганда радянська, путінська, вона у них зачистила багато що людського, вони не хочуть брати на себе відповідальність. Вони все одно бачать в Путіні якогось там царя чи там генсека, лідера, президента, це абсолютно байдуже. І тому сподіватися, що російське населення якимось чином момент скаже, от ми зрозуміли, що ми в іншій реальності, от я б на це не сподівався. Що стосується російських кланів, там дуже багато тих, хто розуміє, що Росія йде в нікуди. Вони розуміють, що все, що в Росії є, вся ідеологія, вона побудована на тому, що от ми є великими. Ми були великими в минулому, а значить є великими і зараз. Вони всі абсолютно, і ви правильно помітили, вони нас все одно не сприймають. От у них сидить на підсвідомості, що ми от це погані росіяни, якісь погані росіяни третього сорту. І вони нас ніколи не будуть сприймати, ані населення, ані еліти. І тільки зараз ми намагаємось вбити в їх мізки, що ми люди і насправді набагато крутіші, ніж вони. Вони – це населення, а ми – люди. Дехто в російських елітах, ми знаємо це зі своїх джерел, тільки починає це розуміти, але багато так і не розуміє. І ми маємо бути з цього свідомими. Так само, як багато в російських елітах розуміють, що Росія йде в нікуди.
Ну, куди вона йде? В залежність від Китаю, в те, що в магазині китайські товари, що депозит в юанях, що машину йдемо покупувати, ну окей, буде іранська там чи китайська. Я думаю, що вони на це 100% не підписувалися. Так, звичайно, все можна дістати контрабандою, але відчувати, що все, що у тебе є, це насправді контрабанда, що на тебе може бути виданий ордер на арешт, що ти не поїдеш на свою віллу, куди там, я вже не знаю, там, у Францію чи Іспанію, що твоє життя фундаментально змінилося, спосіб життя, що ти вже не можеш експлуатувати Росію, а витрачати гроші дещо в іншому місті. І врешті-решт всі прекрасно розуміють, що така Росія, вона не є сталою, вона не буде триматися на перспективу. Це не значить, що вона загнеться завтра чи післязавтра, на жаль. Але вона точно загнеться. І про це російські еліти почали говорити. Якщо там Пригожин з цим чудиком понапивалися і розмовляють, як вони розмовляють, звичайно, можемо цьому порадіти. Але я всіх дуже застерігаю проти того, щоб недооцінювати цей режим. І чим далі він іде, тим більше він відчуває, що він насправді в глухому куті, тим більше він стає звірячим, жорстоким, от таким абсолютно, він і так не є нелюдським, а стає все більше і більше нелюдським. І, на жаль, це падає кожен день, кожну хвилину на нашу голову. Тому, звичайно, можна поприкалуватись і порадіти з цієї смішної розмови, з цих ідіотів, які це роблять. І я впевнений, що це не фейк. Тобто фейк зробити так дуже складно. І навіть один з моїх знайомих, який має якісь російські контакти, він насправді голландець, він попитав, і вони зробили спеціальну експертизу Пригожина. Вони кажуть, що це насправді справжнє. Можливо, там десь і підкрутили, але воно справжнє. І я думаю, що і багато інших, ну, тобто це спосіб їх існування, це спосіб їх комунікації. Мат, нерозуміння, куди вони йдуть, але тим не менше вони все одно готові, як вівці, там, йти за цим Путіним і казати, ну, ти нас зробив, ти нас годуєш, цар, і так далі. Тому все одно маємо їх перемогти. Хоч ми з вами і говорили, що наша дефініція перемоги дещо відрізняється від західної, але тим не менше у нас 100% є спільне бачення. І це спільне бачення, що Путіна потрібно перемогти, інакше це загроза для всіх. До цього зараз додається китайський фактор, і це дуже важливий фактор. І те, що російське стримування – це часткове стримування Китаю, але це дуже довга розмова. Я все ж таки ще раз повторюю, я застерігаю від того, щоб оцей звірячий режим недооцінювати. Нам потрібно реально його закрутити і ресурс Заходу повністю використати, щоб він не був дозований, щоб він не був таким, який надходить запізно. І нам потрібно всім, хтось там суто по-людськи, хтось політично, хтось бізнесово, хтось там експертно, працювати з Заходом і казати, люди, ви нам дали танки, дякуємо вам, ви класні, але дайте нам більше, давайте, оскільки це наша безпека і ваша безпека, і наша солідарність, і ваша солідарність. І поки ви це не зрозуміли, вам буде дуже погано. Вкладуйтесь грошима, щоб не вкладуватись людськими життями. От можна і так переформулювати. Насправді теж дуже добре звучить. Пане Павло, я вам дякую за цю розмову, як завжди цікаву і змістовну. І слава Україні! Героям слава, пані Олеся. Дуже, дуже дякую вам, був радий бути з вами. Дякую. Все буде Україна.